У Сумах капітально ремонтують відділення у медичних закладах. У цьому році з міського бюджету на це виділили близько 28 мільйонів гривень. З них 6 мільйонів – на капремонт, решту витратять на обладнання. Де саме оновлять медзаклади – дивіться далі. Це Сумська міська дитяча лікарня Святої Зінаїди. Тут кілька тижнів тому завершили реконструкцію отоларингологічного відділення. Сюди вже перевели пацієнтів, вони у захваті від оновленого приміщення. Ми сьогодні перший день, але лічились до цього в феврале, коли ще не було ремонту, були кровати дуже такі жорсткі, дуже було некомфортно. Зараз, звісно, умови намного краще, зроблений ремонт. Матраси такі, от, санузел дуже хороший. Кровати удобні. Я пам'ятаю, були тільки в другому відділенні, там взагалі були панцирні кровати, на яку садишся і провалишся майже до пола. Ремонтні роботи тут тривали впродовж 2 місяців. Їхня вартість склала 1 500 000 гривень. Заміна сантехнічних приладів, заміна електропроводки, освітлювальних приладів, заміна дверей. Улаштування підлоги і потолка, загалом все було виконано в стислий срок і якісно. Загалом у лікарні 11 відділень. Отоларингологічне стало 10-м, яке капітально відремонтували у лікарні. У нас відділення укомплектовано дійсно обладнанням європейського зразку. У нас відділення знаходиться, ми з 2018 року проводимо зараз оперативні втручання іменно лор-патології з підзагальною анестезією. У нас знаходиться монітор глибини наркозу, який ми купили, якого немає в Сумській області. А це пологовий будинок Пресвятої Діви Марії на Троїцькій. Це приміщення не бачило ремонту понад півстоліття. Проте минулого тижня тут розпочали ремонтувати після пологові відділення. Планують облаштувати 3 палати для породіль, кабінет для медперсоналу та маніпуляційну кімнату. Уже починається капітальний ремонт відділення. Частично у нас це було зроблено раніше, кілька палат вже готові. Тут будуть комфортабельні двохмісні, одномісні палати з індивідуальними санузлами, з усіма сучасними варіантами, які можна придумати. Все для комфорту жінки з дитиною. Ремонтні роботи виконує будівельна компанія «Сумиславбуд». Збилася плітка, з підлоги теж позбивалося все. Зараз будемо добиваємо, потім будемо відремонтовувати. Буде заміна вікон зроблена і дверей. Олександр Лисенко зазначив, що капітальний ремонт у медзакладах та закупівля нового обладнання – це основний пріоритет. Наше завдання – зробити нормальні умови, тому що наш пологовий будинок – це саме те місце, де починається життя кожної дитини, кожного нашого сумчана. Будівельна компанія планує завершити роботи через 1,5 місяці. До слова, цього року планують також відремонтувати відділення у центральній міській лікарні, у лікарнях номер 4 та 5. Маргарита Сахно та Юрій Іщенко, новини СТС.